Я дуже щаслива, що я сьогодні була присутня і брала участь у фестивалі «Осінній рандеву». Для мене цей фестиваль судьбоносний, тому що в 10-му році я стала учасницею вперше фестивалю і отримала першу премію. Це для мене була така подія в житті. І все, і далі потім я почала співати, брати участь в інших фестивалях. І я дуже вдячна Мар'яну Гаденко за те, що він відкрив для мене ще одну мою грань. Бажаю довгих років існуванню цьому прекрасному фестивалю, довгих років здоров'я і щастя Мар'яну Іллічу. Знов очі в очі чути слів. Сьогодні тільки погляди говорять, в очах нема ні суму, ні жалів. І слава Богу, ні краплинки горя. Є лиш любов, яку любов.